перепрошую, Едгард Іскаєць, Мукачево проти Кирила Павлика. Підхоплення робить зараз Павлик, кидок, закривання. Послухайте, не так легко провести кидок. Ці хлопчики, вони орієнтуються в повітрі, вони не мають страху, вони не мають ніякого хвилювання, вони все роблять по максимуму, намагаються вийти нагору, але гнучкість просто, якась неймовірна гнучкість дозволяє Павлику тримати оборону. Зрив чи два бали, без оцінки, так, я погоджуюсь з рішенням Дмитра Колесника, тренера, до речі, якого син буде боротися у фіналі, сьогодні ми будемо боротися, і Юрій Краска, арбітр, який просто, яка оця динаміка, круговерть настільки зараз закрутила, що він навіть не встигає дати оцінку комусь із борців, але ми вболіваємо, і знову Іскаєць намагається провести дію, в яскравих трико змагаються борці, іменних трико, зверніть увагу. Але що, рахунок відкрито, Павлик бере два бали, Борець Стячева бере два бали. Звісно, Заруба, як Максим Мяків сказав, показуйте і коментуйте той килим, на якому боротимуться тячівці, борці Стячівщини. Справді, Йосип Юрійович Балдежар зробив все, щоб боротьба тут пустила такі, знаєте, хороше коріння, плідне коріння, яке сьогодні рясні дає сходи, рясні результати. Ось ці дітки, це доказ того, це вже плоди учнів Йосипа Юрійовича Балдежара, які продовжують його справу тут, в усіх селах, відкриваються зали, тому що люди розуміють, боротьба – це та справа, яка відриває наших дітей від гаджетів, вона навчає їх працювати, реально працювати, намагається Іскаєць провести справу, і атаку відбить на два бали, так, це чисті два бали, і знову, ой, ще кидок, і ще два, 0-6. Подивіться, в небезпечній положенні виявляється Іскаєць, виходить із складної ситуації, непроста ситуація, це тільки перший період. А подивіться, іще накат! За 2 секунди до гонга проходить накат, і арбітр зупиняє зустріч. Не встигає Едгард Іскаєць навіть зрозуміти, що відбулося. Така динаміка, але переможцем стає в цьому захоплюючому протистоянні. Борець із Тячева Кирило Павлик! Ми вітаємо цього хлопця. Яскрава швидкість, яскрава боротьба, техніка, мудрість. Зараз, ну, звичайно, сальто! Від наших борці, вони від самого першої сутички, від першої перемоги робили сальто. І дуже засмученим є Едгард Іскаєць, тому що хлопці настільки хочуть боротися і перемагати, що їх дуже складно стримати свої емоції. Але я впевнений, що у Едгарда Іскаєця все попереду. Дуже талановитий, обдарований хлопчик з Мукачева. І всі хлопці, які протягом 2 днів виходили на килими тут в Тячеві, всі показали готовність, а саме головне, такий бойовий дух, вони хочуть боротися, вони готові битися за кожний епізод, кожний бал, кожну ситуацію. І оцей дух, оцей вогонь серця, який запалили в їхніх серцях колеги і учні Йосипа Юрійовича Балдежара, все це говорить про те, що на Закарпатті боротьба процвітає сьогодні. Хочеться подякувати всій дружній команді Закарпаття за організацію цього грандіозного мега-свята дитячого спорту. Друзі, це все велика робота однодумців, дружньої родини, борцівської родини Закарпаття.